11 листопада, в День незалежності Республіки Польщі, Вінницю відвідала польська делегація. Серед заходів насиченої програми – відкриття меморіальної дошки, присвяченої зустрічі маршалка Юзефа Пілсудського та отамана військ УНР Симона Петлюри. 94 роки тому, ну майже на цьому місці, зустрілися вінничани, щоб дивитися на початок польсько-українського воєнного союзу, оборонного союзу. Після століть неволі Польща та Україна прийшли до того, щоб підтримувати один одного в боротьбі за незалежність. Пілсудський зазначив, що наша спільна боротьба то є боротьба за нашу і вашу свободу. Як актуально звучать сьогодні ці слова? Тому що боротьба українського народу за незалежність, за суверенітет на сході України – це є боротьба за нашу і вашу свободу, за свободу Європи. Історія двох сусідніх народів містить різні сторінки. 1920-го Пілсудський і Петлюра зустрілися в Вінниці для того, щоб створити військово-політичний союз. Ще тоді на сході більшовики зрозуміли, що саме єдність двох народів польського і українського зможе побороти більшовизм і фактично дасть незалежність двом державам. Польщі це в той час вдалося. Прийшов час, коли знов через 100 років на сходу є ворог. Під час урочистої церемонії відбулося освячення меморіальної дошки. Потім заходи продовжилися у Вінницькому обласному художньому музеї. Тут з нагоди Дня незалежності Польщі було розгорнуто дві виставки. З фондової колекції музею художню «Норблен Чарторийських. Історія Польщі. Ян Матейко» та фотовиставку «Ігнацій Ян Падаревський». Ми сьогодні відкриваємо виставку видатного польського художника Норблена, в фондах якого є у нас біля тисячі робіт. Це, власне, це історія Польщі 18-го, початку 19-го віку. У художній виставці «Історія народу» численні зображення польських іноземних вояків, військових таборів, штурмів, фортець та битв. Виставка з великим успіхом експонувалася у 6 містах Польщі. Гарні відгуки і у вінничан. Виставка була дуже цікавою і ми всі змогли дуже багато дізнатися нового про польських діячів, про їхнє життя, творчість. Особливої уваги заслуговує фотовиставка, присвячена видатному польському суспільно-політичному діячеві та піаністу Ігнацію Яну Падаревському. До слова, відома у світі особистість народилася на Вінниччині у селі Курилівка Хмельницького району.